Всім привіт! Ви на каналі магазину Інтертехніка. Знайшов собі таку прекрасну поляну з травичкою, щоб зняти для вас обзор на ось такого тракторця-молодця. А це, скоріше, мотоблок Forte MD 101, тобто 10 кінських сил. Поїхали! Такий вигляд має даний мотоблок. Бачите, майже нічим не відрізняєте від меншого братика. Це на 8 кінських сил. Однаковісінький мотоблок. Дивіться, що тут у нас по резині. А де воно тут написано, а? Давай з того боку поглянемо. 6 на 12. О, знайшов. Бачите, нікельована така дуга. Мабуть, просто з нержавійки. Тако собі взялися і тулите. Якщо у вас, наприклад, прицепчик ось тут причеплений до нього. Що можу по ньому сказати відразу? Ну, невбиваєма техніка, це всі знають. Різниці між Форте і Кентавром, і Зіркою, і іншими виробниками нема. Це та сама техніка. Двигун D190 на 10 кінських сил. Сам двигун важить 110 кг. Бачите, тут все написано українською мовою для розумних і нерозумних людей. Встановлений новий сучасний рестайлінговий повітряно-масляний фільтр. Меншим роки з ним, щоб ви розуміли. 6 передач вперед та 2 назад, бачите. Понижені, повишені. Перша, задня, друга, третя. Така кочерга йде в наборі і ключики. Заводиться він вручну, без електростартера, ось тут. Запускається доволі непогано, з півоберта. Стоїть LED-фара, це плюс. Світить добряче. Скажу, в кожного вдома має бути такий помічник, що б ви не робили. Може ви нічого вдома не робите, але все одно він має бути. Це універсальна техніка, робить все. Сапає, копає, ріже, складає, рубає, перевозить, доганяє, завозить. Так. Взагалі, про що тут говорити? Ви всі так прекрасно все знаєте. 10 кінських сил вже потягнуть стандартно. Мототракторну фрезу на 120 см спокійно. Наприклад, 8 кінських сил вже не потягнуть. Це вже проблема. От така вам ще й інформація. Хочете придбати таку техніку, або ж якусь схожу, або можливо мототрактор, чи навіть мотоцикл, телефонуйте. Ціни людські. Є доставка, є гарантія. Чом би і ні. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!